Зараз набирає дуже багато обертів, дуже багато футзальних команд, дитячих і дорослих. І всім потрібні спеціалісти з цієї справи. І я хочу стати першим дипломованим спеціалістом з футзалу. Коли мені запропонували працювати на кафедрі футболу, спеціалізації футзал, я з радістю відгукнувся на цю пропозицію, тому що в 2002 році футзал увійшов в моє життя. Відповідно, 18 років я отримав масу задоволення від своєї футзальної діяльності. Я попрацював з багатьма тренерами вищої категорії України. Рахую футзал наймасовішим видом спорту в Україні. І тому цей досвід я зараз буду готовий передати наступному поколінню. Тому запрошую всіх бажаючих поступати на спеціалізацію футзалу Львівського державного університету фізичної культури. У цьому році кафедра футболу Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Буберського проводить набір студентів на спеціалізацію футзал. Університет фізичної культури має давні традиції підготовки фізкультурних кадрів, зокрема фахівців для сфери футболу. І, власне, ми хочемо цей досвід практичний, методичний навчального закладу використати в повній мірі для підготовки, власне, фахівців для футзалу. Дуже багато відкривається спортивних секцій з футзалу. І для того, щоб забезпечити якісну підготовку дітей, необхідно також кваліфіковані кадри, які можуть це робити. Тому запрошуємо для вступу до нашого університету на кафедру футболу тих абітурієнтів, які пройшли попередню підготовку в спортивних школах, займалися в спортивних секціях, і їхнє серце підказує, що футзал – це той вид спорту, який, власне, їм найбільше до душі. Запрошуємо на навчання. Незважаючи на всі перепони, які є в 2020 році, хочу сьогодні наголосити на тому, що футзал Львівщини розвивається. Хочу сказати, що Львів стає центром методичного виховання по футзалу. Користуючись нагодою, я хочу запросити молодих людей, абітурієнтів цьогорічних, вступати на кафедру футболу, спеціалізація футзал, на навчання до Львівського державного університету фізичної культури та фізичного виховання. І хочу сказати, що асоціація футзалу Львівщини буде цих абітурієнтів, цих майбутніх студентів постійно їх супроводжувати, підтримувати. Ми будемо намагатися створити сприятливі умови для працевлаштування випускників даної спеціалізації, щоб вони отримали гідну роботу і гідну зарплату.